Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. 974 пожежі сталося на Черкащині від початку року. І не завжди підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій можуть оперативно реагувати на такі події. Тому гостро стоїть в області питання добровільного пожежного руху. Про це сьогодні поговоримо. В нашій студії помічник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Черкаській області Костянтин Проценко. Наші вітання, пане Костянтине. Вітаю. Власне, вже цифру я озвучив, 974 пожежі, і один із ваших колег говорив, що не можуть завжди оперативно відреагувати на такі події. Чому? Дивіться, дуже просто. По-перше, відстань. Дуже багато населених пунктів знаходяться на відстані 30-40 навіть кілометрів від підрозділів Державної пожежної охорони, пожежно-рятувальних підрозділів. Тому, відповідно, подолати миттєво 30 кілометрів, звісно, не вийде у нас. Це буде 30 хвилин, можливо, навіть більше, в залежності від того, яка дорога і наскільки завантажений автошлях. Тому на сьогодні стоїть дуже гостре питання розвитку місцевої пожежної охорони. Це, скажімо так, рух не новий. Колись, до речі, Черкащина була серед перших областей, які вигадали пожежно-сторожову охорону, яка була фактично в кожному господарстві. І це одразу вплинуло на кількісний показник важких пожеж. Тобто тих пожеж, які були, скажімо, запущені, і було важко їх ліквідувати. Але поява цих місцевих пожежних підрозділів, тоді ПСО, дуже вплинуло по статистиці навіть. Кількість загиблих зменшилась. Зменшилась навіть кількість пожеж, тому що дуже багато пожеж можна ліквідувати там впродовж перших 5 хвилин. Але ми ведемо мову зараз, на сьогодні, наше завдання, поки що на першому етапі, щоб ми потрапили на місце події впродовж 20 хвилин, а в перспективі, то найбільш, скажімо так, виважений, вивірений термін – це 10 хвилин. Тобто, якщо 10 хвилин от ви подолали цю відстань, приїхали, тобто це, не можна сказати, ліквідація пожежі, а не ліквідація наслідків, скажімо її так. Можна про це говорити? Да, якщо нам не вдасться дістатися до місця події впродовж перших 10 хвилин, то ми вже фактично ліквідовуємо наслідки. Ми не боремось з пожежею, у нас вже фактично не стоїть питання порятунку людей на місці, тому що або їх вже врятували, або вони самі покинули небезпечну зону, або вони вже, вибачте, загинули. І в той момент вже стоїть питання, щоб зупинити поширення вогню і не допустити більших втрат. Ось, наприклад, вчора була пожежа, це так приклад вже одразу кажу, коли місцева пожежна команда та шлик, вони включилися одразу в боротьбу з вогнем, пожежа на відкритій території, і вони, їм вдалося втримати вогонь, не пустити його до житлових будинків, які знаходились фактично там за 10-15 метрів через дорогу від місця пожежі. Які населені пункти через? Ташлик. Ташлик. Да. І потім вже, коли до місця прибув вже підрозділ Державної пожежної охорони Сміли, тоді вже було фактично ліквідовано цю пожежу, але вона встигла поширитись на 3,5 гектари. Ну, це саме приклад того, що наскільки важливий цей так званий добровільний пожежний рух. Тобто, коли прибули професіонали, то скажімо так, добровільці зробили свою справу. Так? Ну, тут в даному випадку роль добровольців було втримати поширення. А вже ліквідація, тут вже були потрібні більші значні сили і у відповідності до плану залучення сили засобів, у нас є і такі в області, залучаються підрозділи. Якщо треба буде, поїдуть із інших районів, з інших населених пунктів підрозділи прибудуть на місце. Але головне – це оці в перші хвилини втримати розвиток пожежі. Наскільки зараз оцей добровільний пожежний рух є масовим на Черкащині? Ви сказали кількість пожеж. Ми маємо на сьогодні 986 пожеж в області. Порівняно з минулим роком, коли сталося 1314 зменшення, але ж кожна пожежа – це трагедія. Для людини, яка потрапила в надзвичайну подію, знов-таки це втрати. З цих 986 пожеж 184 ліквідовувалось за участі або взагалі виключно силами місцевої пожежної охорони. Добровольці в пожежному руці. От розкажіть, хто вони такі? От, ну, якось ми розуміємо, Україна воює, хто такі добровольці на фронті. Що таке добровольці в пожежному? Мабуть, варто повернутися в ті часи,
коли була така приказка «Моя хата з краю», і на цьому зупинялися. Насправді, ця приказка, вона має трошки довше. Це лише перша частина. «Моя хата з краю, першим небезпеку зустрічаю». Отак вона звучить. І я застав ще ті часи, коли на будинках в поселах висіли таблички, на яких написано «В випадку пожежі цієї будівлі на пожежу приносять 10 відер». Або «Цієї будівлі на місце події приносять там 10 лопат». Або «4 багри». Це висіли таблички на будинках. Тобто вже тоді люди розуміли, що якщо ми гуртом не станемо проти небезпеки, то вона може поширитись і буде горіти не один будинок. Може горіти там 2, 3, 10, пів села. Були такі випадки, коли згорали там дуже багато сіл. Подивіться, дуже багато прикладів навіть у наших скажених сусідів, коли в них вигорали цілі населені пункти. І вони нічого не могли робити. Тому сьогодні наше завдання – повернутися до витоків, коли кожна людина, яка проживає на даній місцевості, розуміла свою відповідальність за безпеку, за свою власну безпеку і за безпеку сусідів. Це ось це добровольці. Коли вони за це нічого не отримують, крім морального задоволення і відчуття безпеки. Тому що рятувальники ми не можемо. Якщо взяти, наприклад, порівняти розвиток добровольства в інших країнах, нам нікуди не подітися від розвитку добровольчого руху. Чому? Жодна країна не існує виключно за рахунок державних підрозділів. В кожній країні відсоток добровольців і відсоток державних підрозділів різний, але він суттєвий. Якщо, от, наприклад, у мене є табличка для порівняння, щоб ви змогли її побачити. Прокоментуйте її ще. Да. Ця табличка, ми маємо в Австрії, ми кажемо зараз, ми вивчали досвід європейський, світовий рівень. От. І на сьогодні ми маємо, що, наприклад, в Австрії майже 4% становлять, лише 4% становлять підрозділи добровольців. 4%. В Чехії 4% майже. Швеція. Покажіть ще раз. Ну ось, да, так, порівняно по країнах. Хто лідер є? Антилідер – ми. У нас антилідер. Добровольці становлять лише 0,1%. 0,1%. І пожеж стається ж не менше. Звичайно. У перерахунку на 100 тисяч населення у нас приблизно однакова кількість. Я не можу сказати, що у нас більше-менше. Але, звісно, поява добровольців, вона дозволить вплинути. На сьогодні ми маємо лише 57% населених пунктів, які можуть отримати ту допомогу, про яку ми з вами казали, впродовж 10, ну максимум 20 хвилин. А інші, на жаль, знаходяться поза зоною цього тимчасового проміжку. Але приємно, що дуже багато, після реформи, яка відбулася, коли відбулася адміністративна реформа, я маю на увазі, коли у нас з'явилось 66 територіальних громад, відповідно, кожна громада за задумом має мати місцеву пожежну охорону, яка буде забезпечувати безпеку на території громади. На сьогодні, на жаль, статистика не дуже така. Ми маємо лише 57%. Але є громади, де керівництво, де депутатський корпус, вони розуміють свою відповідальність. Я, наприклад, хотів відзначити, наприклад, Мошнівську територіальну громаду. Там взагалі два підрозділи. Якщо взяти там Рускополянська, у них центр безпеки потужний. Там люди, один з найкращих центрів безпеки, не те, що в області, а взагалі по Україні. Якщо взяти, можна взяти Червоно-Слобідську територіальну громаду. Там три пожежних підрозділи. От, дуже приємно, що підтягується, розвивається Будищенська територіальна громада, Золотоніська територіальна громада. Там є добровільна пожежна команда. Ми казали про місцеву пожежну охорону. Зараз зупинимось, скажу, в чому різниця. А там є добровільна пожежна команда. І знов-таки, люди там дуже активні. Вони, про що можна вести мову, якщо в селі відбудували пожежний водогін? Багато ви знаєте сел, в яких є пожежний водогін. На сьогодні та сама робота проводиться по Червоній Свободі. От, і, можливо, я ще не все знаю, тому що в кожному населеному пункту планую побувати, ознайомитись, як
функціонує, чим живе місцева пожежна охорона безпосередньо на містах, але це вже приклад того, як люди ставляться відповідально. І це зараз не хочу підводити до цього нормативну базу, тому що є у нас два документи, це Кодекс цивільного захисту і про місцеві громади, закон самоврядування. Коли керівництво повинно відповідає за пожежну техногенну безпеку на території і повинно створити місцевий пожежний підрозділ. Пане Костянтине, про різницю, будь ласка. Дивіться, місцева пожежна команда, ну і будь-яка, або місцева пожежна команда, або добровільна пожежна команда, і та створюється рішенням місцевих органів влади. Тобто органи місцевого самоврядування вирішують, що у них буде. Місцева пожежна команда, всі люди проходять навчання, які будуть служити, виконувати завдання, працювати в цій місцевій пожежній команді. Вони проходять навчання відповідне, отримують сертифікат, і вони мають доступ до ліквідації надзвичайних подій. І вони заступають на чергування. Скільки їх буде, знов-таки вирішує місцева громада. Але їх повинно бути. Повинен бути черговий водій, звісно, повинен бути пожежний, один або два. І кожного дня вони заступають, приходять на роботу. І за цю роботу громада їм платить гроші. Добровільна пожежна команда. Фактично різниці немає. І там люди проходять навчання, і там є пожежна техніка, відповідне обладнання, спорядження, з яким люди вміють працювати. Але добровільна пожежна команда, вона не оплачується. Люди займаються своєю роботою в громаді. В разі потреби вони прибувають на місце, сідають на пожежний автомобіль, виїжджають, займаються ліквідацією. Є ще у нас добровільні пожежні дружини. Це люди, які навчені, але вони не мають відповідної техніки, ну, можливо, мотопомпу. І їхнє завдання, фактично, це боротьба з вогнем в перші хвилини первинними засобами пожежогасіння. Але це також хліб, вони, тому що на місцеву пожежну охорону ми покладаємо наші сподівання ще у питанні роз'яснювання і підготовки населення, навчання населення. Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про розвиток добровільного пожежного руху на Черкащині. В нашій студії Костянтин Проценко, помічник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Черкаській області. Пане Костянтине, що зараз собою являють добровільні пожежні дружини? Чи задоволені ви їхнім рівнем? Просто зараз іде у нас впродовж серпня у відповідності до рішення, до наказу начальника головного управління, проводиться огляд місцевої пожежної охорони. Фактично кожен підрозділ проходить, так би мовити, можна її назвати навіть сертифікацією. Він отримує протокол її перевірки, в якому зазначається, в якому приміщенні вони знаходяться, чи є там опалення, яка техніка, скільки років, в якому стані, боєздатна, не боєздатна, заправлена, не заправлена. Чи є там пожежне обладнання, яке, чи є спорядження, чи скільки людей знаходяться на постійному чергуванні, скільки з цих людей прийшли навчання, яке спорядження вони мають особисте, наприклад, бойовий одяг, взуття захищене, шолом, пасок безпеки. Все це є, знов-таки. Вони здають два нормативи – одягання бойового одягу на час, а також бойове розгортання. Кожен підрозділ проходить такий сертифікат. От, за підсумками цього огляду ми будемо вже мати фактично об'єктивну картину стану місцевої пожежної охорони. От, але ж на сьогодні я не випадково навів приклади підрозділів по Руській Поляні, по Червоній Свободі, по Можнам, по Будищу. Це ті підрозділи Криві Коліна, там, трохи далі, якщо взяти, або там Буки. Це ті підрозділи, які на сьогодні вже демонструють непоганий вишкіл. Вони є певне обладнання, спорядження. Це, до речі, одна з великих проблем, але ми їх намагаємось вирішувати. Тому що, наприклад, громаді купити пожежний автомобіль, по-перше, його складно знайти, по-друге, його ну так просто, він не такий вже дешевий. Його треба знайти, щоб купити. Тому зараз вирішується питання на рівні Державної служби з надзвичайних ситуацій. До нас приходить дуже багато і гуманітарної допомоги від західних країн. Там сучасна пожежна рятувальна техніка, яку ми отримуємо.
От, відповідно, у нас вивільняються певні технічні можливості для того, щоб допомогти місцевій пожежній охороні. Чи є у вас можливості навчати добровольців? Так, у нас є навчальний пункт, відповідний навчальний центр, навіть не пункт, а центр, де можна пройти навчання на будь-яку форму. І там можна пройти навчання і спрощена програма, якщо ми кажемо про добровольні пожежні дружини. Так само про добровольні пожежні команди, там менше інша програма. І відповідно, якщо це місцева пожежна охорона, там інша програма, люди отримують фактично професію. Вони отримують сертифікат, який дає їм змогу навіть працювати рятувальником. Чи є можливість, ми говорили за технічне їхнє оснащення, придбання машини, от утворилася добровільна дружина. Що їм далі робити? Де їм шукати це обладнання? До кого звертатися? Дуже простий алгоритм. Якщо місцева громада вирішила, що їм, вони все, вони знають, де у них буде знаходитися, у них є приміщення, вони вирішили, що у них буде місцева пожежна команда або добровільна пожежна команда, вони проводять сесію. На цій сесії є рішення, що вони хочуть, на що у них вистачає коштів. І вони потім звертаються до нас, ми допомагаємо їм. Жодна або місцева пожежна команда, або місцева пожежна, або добровільна пожежна команда, вони не можуть існувати без положення. Є положення, ми його допомагаємо скласти, потім ми його затверджуємо, люди проходять навчання. Відповідно, ми дивимося, чи є місце, де буде знаходитися техніка, і допомагаємо на перших етапах. Ну, зараз, я сподіваюся, цей процес піде краще, легше, і ми будемо мати змогу, ДСНС має на увазі, не лише головне управління Черкаської області, а ДСНС вирішить питання стосовно надвижків техніки, які у нас є, для того, щоб передавати її до місцевих громад. Але ще один напрямок є, який, до речі, дуже активно використовують місцеві громади, не чекаючи. Можливо, буде, можливо, не буде. Якимось чином Кабінет міністрів вирішить, дасть добро, буде напрацьований механізм. Вони цього не чекають. Дуже багато громад напряму працюють із західними країнами. Я знаю дуже багато прикладів. Наприклад, та ж Благодатнівська команда. Вони отримали завдяки проєкту «Юліт» обладнання і спорядження. Вони вдягнуті, як на Заході, як кращі представники пожежно-рятувальної служби. Те саме відбувається і по іншим громадам. Зараз будується будівля в Мошнах, в Мошнах там зараз йде процес реорганізації, вони ремонтують техніку, намагаються перейти, там дуже боєздатні підрозділи, гарна пожежна команда, там місцева громада потужна, вони дуже багато уваги приділяють розвитку. От. А сусіди, які будують депо, вони знають, що їм потрібно. Буде депо на два виїзди, тобто там два пожежних автомобіля. Воно опалюватися буде, люди будуть теплі, телефонний зв'язок, що ще треба. Часто від військових можна почути, що от, придбати зброю, ну це не зайти в супермаркет і придбати. Да. Так? Яка ситуація з вашим обладнанням? На сьогодні процес, скажімо так, він розвивається. На сьогодні ми вже маємо уявлення, що у нас є з надвишки, скажімо так, те, що ми можемо передати. Але знов-таки, це процес, він має певну вертикаль. Да, на всіх не вистачить, як то кажуть. На всіх не вистачить, не всі зараз готові його прийняти навіть. Ми ж не будемо давати його громаду. Прийняти потрібно. Да. Ми передали, а вони його навіть покласти не знають, що з ними робити. Да, і нема людей, які будуть з цим працювати. Тому цей процес, скажімо так, він повинен розвиватися поступово і доповнювати один одного. З'явився підрозділ. Ми шукаємо можливості для того, щоб посилити технікою, обладнанням. Зараз у нас є навіть апарати для роботи в задимленому середовищі. Ми можемо його передати, але дивіться, практично подивимось. Ми передаємо апарати людей, які їх знають, які вміють з ними працювати. Немає. Знов-таки, хто дасть, буде понесе відповідальність, люди зайдуть в задимлене приміщення і не вийдуть звідти. Хто за це буде відповідати? Хто буде заправляти? Тому що треба заправляти балони киснем або повітрям. Для цього потрібно спеціальне обладнання. Спеціальне обладнання повинно бути сертифіковане. Воно проводить спеціальну перевірку. Охорона праці. Дуже багато питань. Це так постійно. А дайте нам апарати. На жаль, це не так працює. Ми повинні постійно дбати про безпеку людини, яка ризикує своїм життям. І так само і люди, які зараз, ми кажемо про навчання, але ж вони повинні бути ще й застраховані.
І це знов-таки наша відповідальність. Ми їх повинні підготувати, люди готові виконувати певні завдання, і вони повинні бути захищені. На сам кінець, дуже коротко, мало часу у нас, буквально покроково, вирішили створити добровільну пожежну команду. Перший, другий, третій пункт, куди? Куди зразу звертатися? Які кроки робити? Кожен населений пункт знаходиться на території, яка закріплена для за місцевою за нашою державною пожежною охороною, за ДСНС. Є підрозділ. У нас 4 райони, є 4 районних управління. Звертайтесь до районного управління, вам там дадуть покрокову інструкцію, що треба зробити. Я просто хочу наголосити на останнє. Ми про це не проговорили, але ми сподіваємося, що місцева пожежна охорона – це не лише ліквідація пожеж. Це участь під час ліквідації дорожньо-транспортних пригод, це допомога під час можливих ускладнень внаслідок обстрілів, ну, можливо, не в нашій області, в інших областях, але це також лягає на місцеві пожежні. Тобто люди, вони повинні першими приходити на допомогу, якщо це пожежа, надзвичайна подія, стихійне лихо. Все це громада, вони повинні жити як одне ціле. Прошу вас ще повторити вашу фразу «Моя хата з краю». Першим лихо зустрічаю. Першим лихо зустрічаю. Це був Костянтин Проценко, помічник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. Говорили про важливі створення в області добровільних пожежних команд. І знову ж таки, хочу повторити, що фразу дуже сподобалась «Моя хата з краю». Першим лихо зустрічаю. Створюйте і бережіть себе.